Україна повинна бути Україною. О, супер. А то дивіться, як можна використовувати. Якщо в ГАІ мало грошей, от оберете, тут пишете Снікерс чи Марс. Ні, там не можна. Так. Чому? Там у нас написано на бортофольне при аваріях, ми це включаємо. О, ні, у нас так, нам так не можна. А то б їздили. В Донецьку є такі, ну чого? Так, ну ми з Донецької області. В Донецької області у нас такі, це ж у нас вся Україна ставила ці у нас на базі. Ну є пару машин таких. В Луганській нету. І в Луганській приїжджали ставили? Нету. Нету, ні одної машини. Як вас звати? Ніколи не говорить. Ніколи не говорить. Мене Сергій Васильович, Сергій Васильович. Не це діло, такі ставили по всій Україні, такі ставили. А в Луганську вкрали всі гроші. Я і нічого не поставили. Ні, я вам говорю, ні. У нас, в Луганську. Таких є в кожній області по декілька є. Нету. Я вам уверяю. Однозначно є. В кожній області по всій Україні ставили.